Буковина у жалобі. Україна втрачає своїх кращих синів, які віддають життя за волю та незалежність. Сьогодні, 28 березня, в останній шлях у селі Варенчанка провели старшого солдата Василя Мунюка. Також останню шану солдату Андрію Віхрову віддали на Алеї слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.